В баскетбольній суперлізі розпочалися матчі плей-оф. Чинний чемпіон будівельник стартував із впевненої перемоги вдома над НБК Миколаїв. Айнерс Багацький свірить у те, що його команда зможе здобути перемогу і у Миколаєві. Ну, я завжди вважаю, що команда завжди може грати краще, це будь-яка команда. Да? І найголовніше, цю гру ми зіграли. Як зіграли, це вже не важливо. Ми виграли, ведемо серію 1-0. Як можна скоріше цю гру забути і готуватися вже, во-первых, ментально до наступної гри. А то, який результат, як ви знаєте, плей-офф, це не має ніякого значення. Не думаю, що можуть бути сюрпризи з їхньої сторони. І одновременно я хочу сказати, що і з нашої сторони. Нам просто не треба думати, проти кого ми граємо. Грати свій баскетбол досконально, як кажуть, робити тільки те, що ми договорились, роздівалки, договорились перед грою. Да, і там, звісно, Агрес, опитний тренер, буде, звісно, думати щось, як я називаю, жульничати щось. Да. Посмотрим, що буде. Я рассчитываю на Артура Дроздова, всей команде он нужен, и это опытный боец, боец плей-оффа, да, и, ну, нам, поверьте, нам трудно без него играть, нам надо все время что-то выдумывать по защите, по нападению, да, все-таки Артур, когда он в форме, это стабильный, скажем так, стабильный, качественный товар.